Рада нацбезпеки та оборони України ухвалила стратегію звільнення Криму. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов за підсумками засідання. Він зауважив, що документ готували впродовж року і залучали Меджліс. Але голова представницького органу кримських татар Рефат Чубаров заявив, що не коментуватиме цю подію та обмежиться дописом у Фейсбуці. Олексій Данілов називає стратегію дороговказом до звільнення Криму. Втім, деталей проєкту поки не називає. Лише запевняє, що документ буде відкритим, а його англійську версію отримають наші західні партнери. Це буде відкритий документ, всі зможуть з ним найближчим часом ознайомитись. Більш того, ми прийняли рішення на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Він буде мати офіційний переклад англійською мовою, що дуже важливо сьогодні в сучасних умовах. І всі наші партнери отримають цей документ найближчим часом англійською мовою. Цей документ буде відкритий.